4 дні без газу або як готувати без кухонної плити. Про це не з чуток знають сумчани, що мешкають у будинку на вулиці Горького, 25. Через що їм припинили подальше блакитного палива та коли обіцяють підключити? Дивіться далі у сюжеті. У цьому будинку подачу газу припинили близько 17-ї години у неділю через нібито витік. Але відключили від блакитного палива не усіх, лише 9 квартир у першому під'їзді. Прохожий дав, що газ воняє тут. І прийшли, включили, не питали, не ходили ми по кімнаті, не з прибором, де утечка газу, все. Учора приблизно визивав Ромка аварійку і не приїхали газ, і не приїхали. За ці дні, поки у квартирах немає газу, мешканці вже пристосувалися готувати їжу без плити. У допомогу кип'ятильник та мультиварка. Аби наглядно показати цей процес, пан Анатолій запрошує додому на власну кухню. Тут нас зустрічає його дружина. Мій набор, от он стульчик поставили, під розетку, тому що попить чаю. Яке друге перше? Супчику зварила, та й все. Поки суп вариться. А де що можна варитися, нема більше нічого. До того ж, пані Марія хвора на діабет, тож має дотримуватися певної дієти. А готувати правильну їжу за відсутності газопостачання їй важко. В додаток до цього, нещодавно жінка перенесла операцію. Без блакитного палива страждають й інші мешканці будинку. Я кожен день втрачаю час робоче, не ходжу на роботу, жду газовиків, вилавлюю їх, визванюю. Трубки бросают, никто общаться со мной не хочет. То есть трата времени, трата денег. На роботі вже смотрять, як на дурачка какого-то. Як повідомила прес-секретар Сумигазу, працівники зможуть відновити подачу блакитного палива лише у випадку, якщо всі мешканці будуть вдома. За її словами, фахівці неодноразово виїжджали на місце, проте вони не можуть потрапити до однієї з квартир, оскільки там попросту не відкривають двері. Як кажуть самі мешканці, у тій квартирі давно ніхто не проживає. Ось тільки чому від цього повинні страждати інші? Ірина Дворниченко, Олександр Олексієнко, новини СТС.